Люди стоять у черзі перед домом загиблого військовослужбовця Анатолія Вертепного у селищі Вигода, аби попрощатися із ним. Востаннє додому воїн приїжджав у січні на реабілітацію, бо був поранений, розповідає його друг та колега по роботі у Вигодському лісовому господарстві Іван Микуляк. Розповідає, тоді він зустрічався з Анатолієм. Побувши трохи вдома, боєць знову повернувся на фронт, каже Іван Микуляк. Поранення голови було, і в нього деякі осколки лишилися в голові, були ззаді в потилиці, рука була порвана, це друге поранення таке. Людина в душі покликана як патріот. Це одним словом скажу. Він інакше не розумів, щоб хтось прийшов нашу землю топтати і щоб він міг відсидітися. Після заупокійної служби вдома загиблого похоронна процесія рушила до церкви. Військовий побратим загиблого на позивний «Чорнота» розповідає, що Анатолій вчив його воювати, адже мав досвід, бо брав участь в антитерористичній операції. Вони разом служили в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, а місяць тому, за словами військовослужбовця, Анатолій перевівся в окремий загін спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Він вже мав бойовий досвід, він міг розказати, навчити. Він був вимогливий як до себе, так і до побратимів. Ми з ним познайомилися 24 лютого, коли ми йшли добровольцями. Ну і ми два попали в десятку. Після того в десятці ми два попали у розвідроту. І з того часу я з ним служив. Ми були на Волині, на Житомирщині, під Києвом, ми разом воювали. Анатолій Вертепний був правозахисником, депутатом трьох скликань Вигодської селищної ради. Також він працював у Вигодському лісовому господарстві. Друг дитинства загиблого військового Ярослав Луцький каже, що воювати – це свідомий вибір Анатолія. Інакше він не міг вчинити. Разом з ним ділив потім студентську лавку, в одній групі вчилися. Він все життя… Він був правильним. Він був просто правильним, він був чесним, він був щирим. Хороший товариш. Як розповіли Суспільному побратими військового з Азову, загинув Анатолій Вертепний 5 квітня під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута. Спочатку його оголосили зниклим безвісти, а через кілька днів підтвердили його загибель. У 52-річного полеглого воїна залишилися батьки, дружина та двоє синів. Вручається дружині загиблого героя України. Дякую. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.